Усім доброго вечора. Я б хотів би сьогодні зробити такий невеличкий відеоогляд цікавого дуже програвача на мій розсуд. А саме це Фенікс квадрофонічний. Він дуже рідкісний, але знаєте, що добре? Добре те, що все-таки він випускався на території України у Львові. На виробництві на заводі імені 50-річчя Жовтня, завод телеграфної апаратури 77-го року. Випуск цих апаратів був, так би мовити, опитним, малосерійним. І ось про це свідчить інструкція. Ось оригінальна інструкція з цього електрофону. Ось тут все написано. І бажано було розповсюдження тільки в межах Львова і Львовської області. Хотіли подивитися, як він буде взагалі купуватися. Можливо, якісь будуть побажання у користувачів цього апарату. Якісь пропозиції, тому і вирішили його продавати спочатку тільки на території Львова, Львовської області. Якщо раптом щось станеться, можливо, то можна було це все виправити, якісь неполадки чи недоліки на підприємстві, власне кажучи, 50-річчя Жовтня. Цей апарат, він є дуже цікавим. Він може відтворювати платівки в звукових режимах. Це ось тут звукові режими. Вибір звукових режимів ось моно, стерео, псевдо, квадро і квадро. Монофонічні платівки він міг відтворювати в псевдо-стереофонічному режимі. Псевдо-квадро на 4 канали розділяється стереосигнал. Чим я і користуюсь? В принципі, цим режимом я дуже активно користуюсь, стерео я взагалі не вмикаю. Ось трошки вище знаходяться повзункові регулятори рівня каналів, якими можна балансувати кожну колонку. Тихіше робити або навпаки голосніше. А там стрілочні індикатори. Тут стандартне ПУ з Phoenix Stereo. От. Квадро платівки він в режимі квадро не відтворює, тому що стереофонічне ПУ, ще раз скажу вам про це. Мабуть, це було так. До якоїсь там круглої дати, 60-річчя Жовтня, 77-й рік, поставили задачу створити, щоб не гірше, ніж там на Западі, створити там якийсь квадрофонічний апарат, щоб він був навіть краще. Ви ж постарайтесь. Ну, наші вчені подумали, та і зробили. Все впихнули в Фенікс стереофонічний і назвали його Фенікс квадрофонічний. А те, що він квадросигнал взагалі не відтворює, ну, то особливо тоді нікого не цікавило. Головне, встигли вчасно, назвали його квадро, втикнули кнопочку квадро, яка невідомо, яку функцію тут виконує. І, в принципі, задоволені цим і залишилися. Ну, тут стандартний набір. Повзункові регулятори повсюди, які не славляться дуже великою якістю. Ось гучності, тембра високих, низьких частот. Блок управління оцей, він виймається. І цей апарат дуже легко ремонтувати, до речі. Він ремонтопригодний. Цей блок виймається, там платки, підстройки баланса каналів. От, резистори підстроєчні, які дуже легко настраювати. От, в принципі, даний апарат, до речі, він 80-го року. Це ми можемо бачити ось ознака того, що 80-го року, це пізні вже апарати, чорна кришка, лита із емблемою F.
На апаратах 77-го року ще були клеєні, клеєна кришка і зеленого кольору, світло-зеленого кольору. Цей апарат уже з пізньої партії. Але все одно він дуже цікавим являється. Їх взагалі приблизно по різним підрахункам. От я безпосередньо бував у Львові і одного разу контактував навіть з тою людиною, яка долучалася до виробництва цих апаратів, взагалі феніксів. Він сказав, що їх було випущено 250 штук всього-навсього. Це враховуючи 77-го по 81-й випускали. О, 250 штук. Ну, в інтернеті ходить інформація 60, там 100. Ну, 250. Цей апарат, він був взагалі-то напряму взятий з склада завода, куплений. Тому що нема штампів по реалізації цього апарату, торгової мережі з магазину, взагалі немає ніяких штампів. Він був куплений прямо із заводу, одним із працівників. І дуже успішно йому слугував. От він його не дуже часто використовував, мабуть, тоді, коли у нього були шумні гулянки, треба було позабавити сусідів гучним музончиком. Ну, він включав на 4 колоночки. До речі, штатні колонки були на кшталт S90, десь такі по габаритам. Ось. Ну, на жаль, оригінальних колонок у мене до нього немає. І їх не залишилося. Ну, ось така коротка розповідь. А взагалі, якщо комусь буде цікаво і комусь попадеться такий апарат, то псевдоквадрофонії, він дуже класно звучить. При тому такі стилі музики, як електронік, синт-поп, поп-музика, дуже класно слухати псевдорежимі, псевдоквадро. Електронні інструменти просто взагалі літають по квартирі. Це просто класно. Я взагалі-то вдячний тим людям, які впихнули ще дві плати виходного сигналу, два виходних транзистора і ще плати в предусилитель, всього по дві, Phoenix Stereo, і зробили Phoenix Quadro. Велика їм шана і подяка. Всім добраніч!